В глибінь віків заглянути боюся, та вже душі не стримати порив. За що ти, люде, розіп'яв Ісуса? Хіба за те, що Він добро творив? Він всім прощав, а я прощать не буду, бо образ той в мої приходить сни, бо я мала частина того люду, що говорив Пилату: розіпни. Розпусті, п'янстві і наживі добро творити ми не спішимо і молимось, щасливі і нещасливі, ми молимось і знову грішимо. Не спинені чорнобильським очаєм, ми славимо, о Господи, Тебе, і кожен день Ісуса розпинаєм, як не Ісуса, то самих себе. Поплюжимо Його дорогу хресну, що всіх людей вела через віки, і на гроші, зароблені нечесно, побожно в церкві ставимо свічки. І молимось нещиро, неправдиво, а так про людське око на показ, щоб Господь створив велике диво і грішних нас помилував і спас. Скажіть мені, я мушу теє знати, бо в цім провину бачу я свою. Від кого ми навчились розпинати своїх пророків у своїм краю? Зарваниця. На долю цього мальовничого подільського села, яке колись було містечком, випала велика місія – прославити у віках двох найвищих небесних осіб – Ісуса Христа і Його земну матір, що стала покровителькою усіх, хто звертається до неї за поміччю. З великого милосердя взяла вона на себе добровільну ношу – примирення людей із її сином. З історичних джерел відомо, що зарваниця існувала вже у 12 столітті, тобто за княжої доби. Перша письмова згадка датується 1458 роком. Але археологічні дослідження стверджують, що людське поселення тут існувало ще за 3000 років до народження Христа. Півтори сотні осель ластів'їними гніздами притулилися близько одна від одної, поміж трьох невисоких гір, вкритих густим лісом. Видовженою підковою омиває зарваницю тихоплинна річка Стрипа, яка несе свої води в Дністер. За народними переказами, з появою чудотворної ікони Матері Божої з дитям пов'язують початок зародження зарваниці. Це трапилося в час нашестя на Україну татаро-монгольської орди. У 1240 році ординці зруйнували Київ. Впала десятинна церква, знищено дотла багато монастирів. Рятуючи своє життя, монахи, що вціліли від ворожих мечів і стріл, розбіглися усі боки. Один з них, можливо, за походженням наш краянин, прибився знесилений сюди, в цей благословенний подільський куточок. І тут упав і заснув побіля джерела на одній із лісових галявин. У сні побачив молодий монах діву в позолочених ризах і двох ангелів з леліями в руках. Чернець упав на коліна перед пречистою дівою, і вона доторкнулася до нього своїм омофором і промовила: «Не печалься, юначе, залишайся тут, у цьому райському куточку. Живи і молися, прославляй Бога. Я ладарюватиму у цих краях завжди, бо полюбила вашу Русь Україну як добра мати».
Коли чернець розплющив очі, то побачив неподалік дивовижне сяйво над прозорим джерелом. У сліпучому промінні образ Пресвятої Матері Божої із малим Ісусом на руках. Вражений чернець, колінкуючи, щиро молився, омиваючи свої рани. І невдовзі рани загоїлися, і він відчув прилив сил. В честь цього дива в одній з печер, неподалік джерела, він збудував келію, у якій помістив чудотворну ікону. А місце, де захопив його сон, назвав Зарваницею. Вістка про цю подію поширилася між людьми. Довідавшись про диво, люди стали приходити і молитися разом з монахом. Багато з них оселялися в цім місці назавжди. Згодом у затишній долині було встановлено біля джерела хрест, збудовано капличку. Далі спорудили церкву, а відтак постав і монастир на високому горбі окрай лісу. До сьогодні на тім місці залишилися тільки рештки фундаменту та стоїть похилений хрест. Сам монастир був зруйнований в час ворожої навали. В час турецько-татарських набігів на Україну, особливо в період з 1672 по 1698 роки, Зарваниця була повністю знищена. Згоріли у вогні церква та монастир. Монахів, дітей і немічних вороги вирізали, а молодих забрали в рабство. На щастя, ікону вдалося врятувати. Відтоді, як містечко, Зарваниця перестала існувати, як і сусідній Вишнівчик, який теж слугував оборонним містечком. Згодом, завдячуючи іконі, ті, хто врятувався у лісах, воскресили Зарваницю з попелу, але вже як село. У 1740 році в центрі села постала нова дерев'яна церква, куди помістили ікону Богородиці. У цьому ж році в житті села, як свідчать давні грамоти і перекази, відбулася ще одна важлива подія. Літньою порою побожний господар Стефан Ресан виїхав волами на сіножать. Втомлений, задрімав на возі. Коли пробудився, був вражений світлом, що лилось із неба. Його воли стояли на колінах, а в повітрі, низько над землею, в ореолі променів, наче висіла ікона розіп'ятого Ісуса. Через 2 роки, довідавшись про цю подію, митрополит Атаназій Шептицький приїхав до Зарваниці, щоб розслідувати це об'явлення. Як розповідали очевидці, коронувавши ікону срібною короною, владика клякнув перед нею і відмовив складену ним молитву. «О, пресолодкий Ісусе, Спасителю мій! Ти зійшов з неба на землю із ніздр відцівських в утробу пречистої Діви. У 1754 році дерев'яна церква згоріла. Через 147 років, у 1901 році, отець Петро Білинський встановив своїм коштом на місці, де стояла спалена церква, камінний хрест. А тоді, у цьому ж 1754 році, селяни за допомогою графа М'йончинського, власника села,
завершили будівництво кам'яного храму на честь Пресвятої Трійці. Освятив храм отець Ілля Білинський. Це був четвертий храм з часу заснування Зарваниці. У 1867 році старанням отця Порфирія Мандичевського було короновано ікону Зарваницької Божої Матері. Корону було привезено з Риму. Виконав це дійство митрополит Спиридон Литвинович. Цього ж року папа Римський Пій IX надав Зарваниці статус відпустового значення. У 1893 році біля джерела бережанські майстри спорудили капличку – знак вдячності Божій Матері за те, що охоронила жителів Бережан від мору. Час Першої світової війни згоріла частина села, млин і монастир. Зціліла тільки церква. Після війни Андрій Шептицький викупив монастирські землі, які за цісаря Франца Йосифа були державними. У 1922 році на південному заході від села на узгір'ї збудована монастир святого Івана Хрестителя чину студитів. Ігуменом був Клементій Шептицький, а настоятелем – отець Никон. Монахи монастиря вели зірцеве господарство. На річці Стрипі працював монастирський млин. Після реконструкції, окрім помолу зерна, він забезпечував село і монастир струмом. Кілька разів бував у Зарваниці митрополит Андрій Шептицький. Про це свідчить його автограф на старовинному Євангелії. Неодноразово відвідував Зарваницю і Йосип Сліпий, майбутній кардинал греко-католицької церкви. Багато праці у розбудову Зарваниці вклав у 30-ті роки минулого ХХ століття владика Микита Будка та парох церкви Пресвятої Трійці отець Василь Головінський. На жаль, прихід більшовицької влади став початком новітнього тернистого шляху Української греко-католицької церкви та відпустового місця у Зарваниці. Більшовики спочатку обмежили діяльність отця Василя Головінського, відтак заборонили відправи на церковному майдані, хресні ходи до джерела і вже почали придивлятися до цінних духовних реліквій. Отець Василь, відчуваючи небезпеку, заховав у надійному місці чудотворну ікону, а замість неї виставив копію. Згодом він був змушений покинути Зарваницю. Після Другої світової війни почалися репресії проти священиків Української греко-католицької церкви. Заарештували всіх єпископів – і Йосип Сліпий, і Никита Будка, і колишній ігумен монастиря Клементій Шептицький опинилися в обіймах сатанистського гулагу. Страшний гулаг забрав життя і Никити Будки, і Клементія Шептицького, і багатьох інших вірних церкви. Більшовики пограбували монастир, розібрали монастирську церкву, а церкву Пресвятої Трійці почали використовувати для зберігання зерна. Та сотні прочан і далі приходили у Зарваницю у відпустові дні. Миряни збиралися у сільських хатах, в лісі, і проводили підпільні богослужіння. Капличку, що стояла на чудотворному місці, у 1960 році комуністи знищили, а джерело після невдалих спроб
засипали піском і камінням, обгородили колючим дротом. Однак тисячі вірних церкви різними стежками, дорогами і далі приходили до Зарваниці зі своїми бідами, не відаючи, що чудотворна ікона перебуває у селі. На щастя, не знали цього і опричники карального відомства КГБ. Віруючі молилися, приймали святі тайни, слухали проповіді, незважаючи на переслідування і арешти. Духовне життя мирян продовжувалось. По-справжньому духовне життя Зарваниці почалося з призначенням отця Мітрата Василя Семенюка настоятелем парафіяльної церкви. З благословення блаженної пам'яті митрополита Володимира Стернюка він став і душпастером у катакомбних церквах, і керівником підпільної семінарії. Отця Митрата від самого початку діяльності в Зарваниці активно підтримував блаженної пам'яті єпископ Павло Василик, який відправляв богослужіння у Зарваниці. І саме він очолив святкову відправу у 1988 році на честь тисячоліття хрещення Русі України. А 1999 року владика Павло Василик, єпарх Коломийсько-Чернівецької єпархії, разом із єпархом Тернопільської єпархії, блаженої пам'яті Михаїлом Сабригою, відправили архієрейську божественну літургію і освятили воду в час всеукраїнської прощі в Зарваниці, що була приурочена мученикам церкви 20-го століття. Мільйони нашого народу, що віддали життя своє за Бога, за свій народ, за свою країну, за ту так важливу і дорогу, даровану нам від Бога волю. Нині, згадуючи про тих всіх, що віддали своє життя за правду Божу, і тих, що терпіли, переслідувані, відійшовши з цього життя у вічну славу, згадуючи і ті, які ще осталися живими свідками, даючи це свідчення про свою вірність і любов. Зарваниця на Поділлі являється тим центром того великого свідчення. Тут кожна травичка, кожна деревина знає і пам'ятає ті ваші кроки. Серед темної ночі ви прямували до Божої Матері, просячи в неї волі церкві Української греко-католицької, волі українському народі. І сталося. Вір правді, каже Христос, правда тебе визволить. І так сталося. Треба переступити три важливі речі. Мати глибоку, сильну віру. Іти шляхом Христових заповідей, мати певну надію, не зражуватись ніколи на ті чи інші випробування, отже мати святу терпеливість і раду все переносити. Хочу звернутись до вас, дорогі брати і сестри, і до вас, дітей, і до вас, молодих. Ви розумієте прекрасно, що означає дар волі. Разом з своїми батьками просив завжди Бога, щоб наша Україна і наша держава була державою християнською, яка б зберігала всі Божі постанови, Божі святі заповіді, накази Святої Католицької Церкви. Ви ж бо добре знаєте, що до влади рвуться безбожники, атеїсти, вчорашні кати і мучителі церкви і народу нашого. Будьте розумними, просіть Бога про чисту Діву Марію, Матір Божу і нашу, покровительку нашого українського народу, щоб дала нашому народові мудрість, побожність і святість, щоб стали всіми своїми зусиллями не допустити до влади тих,
як і думаю, знову повернути в нас ото страшне гніздо московське, щоб ми знову сталися рабами, васалами тої жахливої червоної Москви. Бог допоможе вам, Бог вислухав ваші ті молитви, прийняті ще ваші жертви часів переслідування, сталися ми народом вільним, отож і вислухає вас, і нині вислухає вас, бо оскільки просите мете за долю церкви, за долю свого українського народу. Слава Ісусу Христу! Знаменно, що саме оцю мітрату Василію Семеніку випала честь втілити в життя мрію владики Никити Будки перетворити Зарваницю на другий Люрд. На західній околиці Зарваниці постав величний собор Зарваницької Матері Божої. Навпроти собору, в центрі Майдану, споруджено скульптурну композицію Зарваницької Матері Божої. Під самим лісом, неподалік хресної дороги, височіє 75-метрова чотириярусна дзвіниця. І хоч сьогодні ще Зарваниця не може стати в рівень з Люрдом, та можемо порадіти, що завдяки щедрим пожертвам зарубіжних і українських благочинців маємо у Зарваниці один з найкращих сакральних архітектурних ансамблів. Саме про це мріяли і молилися великі подвижники. Атанасій та Андрій Шептицький, Никита Будка, отець Василь Головінський, владика Михаїл Сабрига. Цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімося в нім. Сьогоднішнє моє звернення до вас наповнене особливим трепетом і хвилюванням. Тим більше, що бачу, відчуваєте щось подібне, адже нинішня проща до цього чудотворного місця приурочена усім тим, хто в роки гонінь і переслідувань нашої церкви приходив сюди, до цього чудотворного джерела, і часом у страсі і боязні молився за своїх дітей, родину, за волю України і церкви. Це завдяки вашій стійкості, вашій вірі, любові, довірі батьків. Ми сьогодні втішаємося волею, тому прошу покровительку нашого краю, що благословила усіх вас і винагородила за стійкість сторицею. Ця сьогоднішня всеукраїнська проща підпільних Української греко-католицької церкви є остання на зламі цього 2000-ліття. Більше ми всеукраїнської цієї прощі не маємо такої змоги робити, тому вона є важна. І ми повинні сьогоднішній день передусім подякувати Богу за неоціненний дар витривання в добрім. Бо те, що ми з вами пережили і перетерпіли, це є тернеста Голгофа нашої церкви, одна з найбільших у світовій історії після 300 років гонінь перших християн. Тут у Зарваниці йдуть тисячі і тисячі людей. Тут одержують тілесне
і душевне оздоровлення. Тут приходять не тільки українці. От я знаю з Баварії одну паню, яка хвора була на рака, і вона кілька раз приїжджала до Зарваниці, і вже 15 років, як і хвороба була, і вона здорова, живе, але кормиться духовно тою водичкою Зарваницькою. Тут приходить невіруючий чоловік, і побувавши тут, у нього виникає бажання хреститись, стати християнином, стати дитиною Марії. Долаючи всі перешкоди та межі, злітає мелодія, мрія, і серце німіє від щирої меси «Аве Марія». «Аве Марія» і чесною жінкою, і чистою матір'ю Божою, життя на землі розправляєш обжинками над нашими болями, бо час промене, і за щемними муками зросте колискова надія, прольється над світом мелодія музики «Аве Марія». Над нашими болями, нашими долями встає Твоє ім'я ласкаве, щоб душі зігріти надіями добрими. «Аве Марія, Аве Марія».